В Одеському національному політехнічному університеті пройшла щорічна міжнародна конференція. Участь взяли провідні українські документознавці та іноземні фахівці. Детальніше дивіться у сюжеті Ірини Ботнар. Міжнародну наукову конференцію провела кафедра документознавства та інформаційної діяльності. Цього року захід став ювілейним. Конференція має назву «Інформаційна освіта та професійно-комунікативні технології 21-го століття». В 10-й вітчизняні та закордонні науковці обговорюють актуальні питання в інформаційній діяльності та обмінюються досвідом. У мене вопрос, доклад буде медіаобразування Турції, іменно образовательному середу, як обучення, як і медіа. Я хочу представить главное, как опыт медиаобразования Турции, с каким образом развивалась. И надеюсь, вот этот опыт будет как-то представлен для Молдовы пример. И, конечно, для Украины будет пример. Серед южниців популярним є Одеський національний політехнічний університет. Завідувач кафедри документознавства та інформаційної діяльності зазначає, що протягом останніх років кількість южнинських студентів на його кафедрі зросла. З міста Южного у нас статистика росте. Якщо в перші роки не було студентів, то потім, десь спустя 3-4 роки, у нас завжди вже з'явилися студенти маленькі, такі групки, потім вже в більшому об'ємі. В основному чітово хіміки завжди в нас преимущество мали в політехі. Но последние годы уже у нас химфак и гуманитарный факультет, особенно деканат химфака и наша кафедра напротив. И таким образом все узнают об этой специальности и начали появляться у нас. Сегодня у нас есть южнинцы, мы активно работаем им и благодарим ребят, потому что ребята и учатся, и работают в Южном. Під час урочистого відкриття нагородили осіб, які беруть активну участь в організації та проведенні заходу. Щороку до конференції приєднуються нові учасники. Професор Київського національного університету Тетяна Новальська вперше взяла участь в цій конференції. У своїй доповіді професор приділяє увагу структурі вищої освіти. Сьогодні у нас нові підходи. Це ми готуємо бакалавра, магістра, доктора філософії. От саме про наступність, про змістовність курсів сьогодні я буду говорити на пленарному засіданні. Це така, знаєте, робоча обстановка, не просто одні доповіді, а хочемо послухати один одного і почути, і домовитись про майбутнє нашої освіти. Наукові статті конференції викладачі використовують при складанні методичних матеріалів для навчання студентів.